Портрети, пейзажі та емоції на полотні. У Дніпрі проходить виставка-аукціон картин жінки загиблого кіборга Олександра Чернікова, відомого дніпровського журналіста та захисника. Більшість робіт Ірини присвячені її чоловікові. Працює жінка в різних напрямках, але використовує лише олії. Детальніше про виставку розповість команда відкритого. Свій творчий шлях Ірина почала 3 роки тому. Досвіду у малюванні жінка майже не мала. У дитинстві навчалася у художній школі. Після закінчення пензля до рук не брала. Але одного ранку все змінилося. Бо я просто прокинулася і зрозуміла, якщо я зараз не буду малювати, то щастя в житті не буде. Мені хотілося щось передати, якийсь залишити слід на папері. Це відчуття, коли ви робити якийсь такий штрих, а воно залишає по собі слід. Після 24 лютого художниця відклала фарби. Вперше за 3 роки. Але лише на місяць. До роботи її повернула новина про знищений російський корабель у Бердянську. Саме його вона зобразила на полотні. Далі писала бавовну. Ця картина є особливою для Ірини. На звороті вона пише імена знайомих, які загинули на фронті. Цю картину я писала з оцим двійним, подвійним смислом. Вона написана так, ніби це ранішне сонце, от сонця ще нема, там десь якісь вогники ще не потухли, щось таке. І я вкладала в це те, що ми тільки-тільки прокидаємося. І все ще попереду. Коли, на жаль, загинув ще один мій друг, я вирішила, що я присвячу її воїнам, які віддали своє життя. Найбільша шанувальниця творчості Ірини – її 9-річна донька. У майбутньому дівчинка мріє стати художницею, як мама. Я свою маму підтримую. Я дивлюся на її картини, розумію, що вони мені подобаються. Приношу мамі чай, кофе. А ще я дивлюся на картини, розумію, що вони дуже красиві. Надихнутися творчістю прийшли на виставку і Олена з чоловіком. Про експозицію дізналися випадково. З цікавості зазирнули та знайшли для себе ті полотна, які запам'ятаються надовго. Дуже сподобалась картина «Осінь». Взагалі в точку написана, як зараз. Теплі такі відчуття дуже визиває. А Ользі найбільше припала до душі картина, де зображені дівчинка з котиком. Вона помітила в ній особливий зміст. Картина сповнена теплом, спокоєм та надією на щасливе майбутнє, каже жінка. Мені здається, вона більш глибша, ця картина, ніж просто те, що ми бачимо. Для нас просто цей спокійний сон дитини, коли вона спить, це вже просто якесь щастя. Просто бачити дитину щасливу і от разом з хатніми тваринками – це про якийсь спокій, про якийсь мир. І справді, кіт на картині особливий. Він наче посланець від чоловіка художниці. Ірина розповідає, Олександр у 2014 році відправився на війну. Спочатку – Донецький аеропорт, потім – Авдіївка, з якої він не повернувся. Донецьку тоді було лише 1,5 року, пригадує художниця. Через 2 роки, у річницю смерті коханого, на порозі їхнього будинку з'явився кіт. Саме про такого мріяла маленька Олена. 22 січня я повернулася додому. У нас була друга річниця загибелі чоловіка. Ми зустрічалися з його друзями. Я повернулася додому, відпускала нашу няню, яка доглядала дитину. І чуємо, щось мявкотить. Я відкриваю двері, а там кіт сидить, вже великий, дорослий, і каже мяу. Я кажу, ну заходь. Він зайшов і живе в нас. Переглянути цю та багато інших картин можна на виставці в музеї АТО. Експозиція працюватиме до 16 вересня. Полотна можна не лише подивитися, а й придбати. Третину від отриманого художниця прираховує на допомогу ЗСУ. Ніколь Савченко, Антоніна Чуйко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».